Отже, ми знову на зв'язку. Ми читаємо ваш ефір. Власне, ми зараз знаходимося на першому поверсі Міністерства юстиції. Ситуація, яка зараз відбувається. На першому поверсі є охорона, ось бачимо Феміду, яка стоїть на основі. Це Феміда. Феміда, так. І закритими очима, мечом в руках і терезами. Терези. Це символізує незалежність правосуддя. Але, на жаль, у нас крім цього, крім цих споруд незалежності вашого. Єдині сміття, які тут є. Власне, кусочок баночки. Все, будемо йти. Це зі сторони. Тобто, це воскресіння, можна поскати? Так, от, я в принципі, нічого не відбувається, все так спокійно після захоплення. Захоплення відбулося о 3-й годині. Just now I wanted to tell you all the things that happened. Just at 12 or 3 o'clock, just at the time there were a lot of people from the Спільна Справа. We just entered this building, there were three people, policemen, and windows were broken. And no, it's not frozen. Yeah, I speak English. Great. Do you have the possibility to access upstairs or not? Wait a second. I'll be here a minute.